І там, так сказать, святар просто призывали не одразу одного, одразу всіх, кого хотели призвать, призывали. І там святар одразу за одну, так сказать, службу, то есть проводил одну службу по гэтых людях, яких якраз забираюць у войска ў тыя часы. Ну амаль просто раней у тыя часы людзі ўсе верылі ў Бога. Вось для іх гэта была частка іх рэальнасці, таму што ну зараз усе, на жаль, сустракаю людзей на экскурсіі, вось для якіх гэта хутчэй больш гісторыя. Вось у тыя часы для людзей гэта была частка іх жыцця і рэальнасці. Таму царкву можна сустрэць у шмат якіх абрадах, якія, так сказать, звязаны з хрысціянствам, якія не, людзі по любому поводу ў тыя часы шлі ў царкву. І зараз мы таксама пойдзем. Российской империи, и вот шмат кто помылково думает, что служили 25 год. И так было правильно, до 1874 года. Потом была проведена войсковая реформа. Сенс рекрутской повинции, то есть до 1874 года иснувала рекрутская. Тут сиротка, ні кола, ні двора, нічого. Ну не ведаю, бачив я його хату, багата, тому я до його пойду. Ходім тоді до їх. Тут до нашого Данила, і він живе там у такой більш-менш заможній хаті у кінці вулиці. Ось повістка прийшла, ось я не ведав до кого. Оказується, ось Данила, його вибрали. А він якраз, як я говорив, тут його сироти, ось він якраз сирота. Там його сестра, і ось я його хросна, ось його так само хросна. Будемо його войск проважати. А ви, коли ласка, долучайтеся з нами, каб його підтримати. А чи ведаєте ви рекрутські пісні, бо треба ж по-справедному? Ой, ти все своїми піснями. Ну, ведаєте? Ні. Ні. Треба, давайте, так ми не можемо. Так? Ну що, глядіть. У нас є текст. Ви одразу їх не давайте. Ми з ними співаємо. Да, були спеціальні пісні, це особливість Білорусі. Так кому не хочеш? Коли ось хлопці проважали у войска. Так, это один. Ну, что здесь написано? Еще другие. У нас две песни будет. Тримайте его. Две песни. Так. У нас два текста. За одним мы будем с вами рушить до нашего хлопца и вы провожать его. Звучите на так. Ах ты моя маменька, прийшла в осінь раненька. Гей-ле, лёли да лёле, прийшла в осінь раненька. Ой, у вас уже отримлюється, чуєте? Ну, нічого собі. Це я тобі на вухо даю. Ну, я вот так сам сказала. Ну, коли что, можете просто подпевать. Гей-ле, лёли да лёле, прийшла в осінь раненька. Ну-ка, давайте попробуем. Гей-ле, лёли да лёле, Прийшла в осінь раненька. Ну, еще разок. Гей-ле, прийшла в осінь раненька. Слухайте, мы с вами идем хлопца подтрымливать. Вы, ну, кладите эмоции некие. Итак, давайте по тексту. У кого тексты есть, тому упрости. У кого текстов, ну, не хапило, ну, бывает. Гей, люли да люли уже можно запомнить. А далее там текст повторяется с куплета, там все просто. Итак. Ах ты моя маменька, прийшла в осінь раненька. Чому тихо йдеш, а як мне Дуная потихонясти. На мене на Дунаю три човни їдуть, в водним човночку коняки разуть. У другім човночку молодці п'ють, а в третім човночку дівчата плачуть. Коніки рзуть, бо війну чують, молодці п'ють, на війну їдуть. Молодці п'ють, на війну їдуть, дівчата плачуть, що в полон беруть.
Бачите, песня не зовсім така веселая. Ну і події у нас сьогодні доволі серйозні. Тому ми з вами давайте зберемося нашою великою громадою і Осень ранненька. Ей! Прийшла. Раненька, беруть мене молодця. Гей, беруть мене молодця. Беруть мене молодця. І Коли маменька прийде. Ти так тільки не сумуй. Все буде добре. Ні, ну зрозуміло, що буде, але коли там ще дожити треба ще. Це ж ще треба ще. Чим раніше пойде, тим простіше йому буде це пережити. Ага, як пережити Марики, Аня, щоб... Вийдзе з войска, стане гэтым староста вёскі, будзе самое галоўнае. Так я что, одна буду весь час тут, а? А мы на что? Мы тебе будем допомагать. Добрий сябар. Ну, все буде добре. Поглядиш за ёй. Ну так я ж там стол подрихтовала, проходьте у хай. Давайте, Очку у тебе нема. О, кап, о. Добре, щас пішов, мирно щас вернусь. Ось тебе гроші папіроси. Ты не переживай, я догляжу за господаркой, за сестрой твоей так само догляжу. Одна я на не живу, грустно само от него. Ось тебе так само от меня, як от сябра доброго, как гроші були, з собою возьмеш. О, я-то люблю, хотя там не веду, якщо. Ну, откупився, дякую, я гляжу. Погибала цепляють, на війну йдуть. Дівчата плачуть, що впало в м'яру. А й все. Слухайте. Не забувай родну хату, всім писать. Ну і ще вдається, що ж таки тобі там без титунів, без махорочки, буде тяжко, я це розумію. Сама тобі ще. Щоб все у тебе там склалося, все буде добре. Дай я тобі байку розкажу. Ай, ну що розказувати? Мой дід так само ведав одного рекрута. Правда, ранее было больше жестко служить 25 год, а ты народное училище скончил. Будешь не 6 год, а 4 года служить. Ось погляди тебе. Нашмат лепей, чим ось тим людям, які ось були сябрами яшчэ моего деда. Так дед вот что рассказывал. Ось, был их рекрут, забрали его на 25 год, и по сутности там уже 2 поколения змінилось. Ну, это ж 25, а его 25 так само забрали. В 50 год вертается уже старый человек, на вот ось по наших часах вельми старый. Вертається і думає, а хто його доглядати буде, а хто його глядіти буде, а як він заробляти буде. І тут зустрів чоловіка у капелюші пригожим. То і говорить. А пошли до меня, вот попрацуешь, я тебе столько грошей заплачу, что на все життя хопить. И он привел его у лес, а там такий палац велизный стоит, что ж я не ведаю. Сказал, ось котел 3 метра глубиней, ось дрова, будешь его топить, и целый год, и гроши тебе шма заплачу. И сам этот человек кудись зник. Ну, и дрова, конечно, зникли. Ну, что робить? Пошел шукать, заходить в один покой, там стоит ось такой стол. А де дрова лежали? Так вот, слухай, это ж я про это и рассказываю. Ну. Заходите в один покой, там ось такий стол накритий. Ну як же можна по дрова вести, коли такий стол? І він взяв, поїв. У інший покой зайшов, а там... А там нікого не було, просто там... поїв. Ні, ти просто поїв. А у іншому покої він поспав. Ох, який, ну. Пішов у третій покой, знайшов, дійсно у коморці некої дрови, розтопив печку, гэтую растопил костел и не ведая, что далі робить. Ну, сумно ему стало. Так шукать газету, где почитать некую, ці там книгу, и у коморца знайшов у куточку некие порваные листочки. Стал их читать, и тут чую голос.
ратуй мяне. Ну, правда, не такі, ось як і у твоєї сестри, такі голосовші. Після, що ли? Жаночі. А, ну Наташа після. Вот жаночі, ось і голос став чуть. І він пішов шукати, не знайшов. Став знову шукати, ратуй мяне. І він такий говорить, а де ти знаходишся? Я потипав в гэтым котле. Пішов туди, со свою кашулі зв'язав там вяровку на конець камінь. Прив'язав і опустив туди. І щось відчув, зашипілося. І витягнув оттуда. Кого ти думаєш? Дівку пригожую? Пригожую дівчину. Оказалось, Котла. гэта дочка, да. А що за котел такий великий? А гэта быў чараўнік. Гэта яго быў палац, і ён скраў у цара яе малодшую дачку. Молодшу їй було вже 18? Па тых часах 16 гэта таксама нормально. Ну, Вось. згоду дає. Ну, ён на ёй не жаніўся, каб ты не А подумал. чому ні? Ён яе выпусціў, яна сказала, што папросіш яго ні грошы, ні золата, нічога папросіш, а папросіш, ось бачыш торбачка, ось гэту парвану торбачка, якая ў гэтай ж самай каморы ляжыць. І ён такі зрабіў, вярнуўся чараўнік, сказаў: ну, ты насамрэч не год у мне працаваў, 10 год, і ты заслужыў аплату. Добра, што хочаш, бяры, там хоць золата пут, хоць вось манеты, хоць срэбра, хоць мне нічога не жалко. Он гаворыць, а мне нічога не трэба, ось толькі гэта парваная торбачка. Гэты чараўнік так разлаваўся, што выгнуў гэтага хлопца на вуліцу чамусьці. Ну ён ж парваную торбачку просто папрасіў, не ведаю. І ось ідзе па дарозе і думае, вось я працаваў столькі і нічога не зарабіў. Эх, я які дурны. І тут пад нагамі у яго оказывается гэта парваная торбачка. І он думае, мог бы я папрасіць там чаго-небудзь, а вось папрасіў гэтую торбачку. Бярэ гэтую торбачку, такі трасе, а тут золата вывальваецца. Яшчэ патрус, яшчэ А колькі золата. золота? Ну не ведаю, можа там, ну, кані 3. А якою валютой? Ну, конечно, імперыялы, а якія ж яшчэ? Ну, хто його ведає, може там Гэта і ж- браковані. Не, гэта імперыялы, чырвонцы залатыя. Вось, каб вы разумелі. Ага. І золата вываліваецца, і ён такі думае, ось, добра мне дзяўчына гэта зрабіла, а калі ён прыйшоў у горад, убачыў сваю выяву на аб'яве, і напісана, што гэты вось чалавек-салдат скраў у пана грошы. Таму служы і не вядзіся на дзяўчат. Клас. Ось я забула про хліб, ще кришку подгорів. Ярик. Так, дзе яго торба? Хліб там поклала хліб. Ну, може і було, що є. Ну, роздавайте кашулю, Та кашулю. от зараз Ну, що? Він прийде, подумає, що ми тут усі нікі такі. Поглядять, що добра кашуля, що добра городу, поки відносяться, буду добре ставитися до якого. Що ви собі? Може, одразу якого там дадуть? Ну, побачиш, що з хлопцем гэтым трэба сепараваць саме галоўна. Войску што? Ну. Гэта ж не будзе ён такі, я асоба, я круты. Тогда бы там сябры каб былі адразу ў войску. Що там ніхай капушу? Ну, в армію всьому навчиться. Що ти там будеш робити? Поки ти перепадешся, війна скончиться. Так це його план. чого мені там? Вже напився, я не можу розпронутися. Дай сюди, дай сюди. Треба ж Тут кашулю. тобі не дівка розпронає. Дівка, фу. Людей за шмат, щоб я там спринала. Значить так, треба бохан хлібу, кашулю сирую закрутити. Во. Як хлібець цілий, так і ти цілий до нас вернешся. Во. Покуль будеш там ходити, вандровать, покуль що. Гэты хлебец будет чакать тебе, кашулька твоя, все твое будет тебе чакать. Наши хаты, зараз я буду расскажу. Зараз я кусаю, закину хлеб. Ой. Все, потім коли на вулицю ходиш. Ні, ну дисципліни його не вчить і вчить. Ну, бач, один із син, що тут уже? Давай, Горелки треба. Горелки. А Ти ж один мені сиде, шукаєш. погляді, як він працює, яка його хата така. Так не кожен ось мой ровесник може. Во. Що? Ну, баба розпронає, баба роздягає. Вообще,
треба тебе благословить. Троица наша, які есть на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небесах, так и на земле. Хлеб наш найдем и дай нам днесь. И покинь нам долги наши, як и мы покидаем должникам нашим. И не веди нас в спокусу, избави нас от злого. Вот, 3 разы кусай. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Во, молодец. Все. Вот, зараз уже, щоб туди відкладати. Ой, треба збирати його. Так. Аби я не ведала, що він до нас рушить. Вот. Треба ще повернути іншим боком. Все. Всіх чертей, всього злого. Ой. Я тут думаю, що у тебе в хаті все перевернуто, а ти ось що робиш. Бачиш, жива, здорова, не присячила ніякої бере. Ну, треба вже його і затанчити, вже годі його. То не бачиш, який сум. На вулицю туди. І ви так само полденіші. Ну что, Заньку погуляем? Ну давайте. Вы, хлопцы, будете щелком. Щелком на зайку. Это будет наш головный заяц. И все чапляются за нашим зайцем. О, один такий ланцуг. Давай, залучайтесь, проходьте кожушку. Так что у нас тут Зайка. Зайка, берите. Берите, как он погулял, згадав, як я там було. Давайте все за руки беремся. Это такий ланцуг, это буде гульня. Хлопці, ну як не свої. Хлопці в армію виправляться. Стоять. Ось тут ликать. Давайте, ну-ка. Ще сюди. Ну, а ви робите щелок? Ну, ми зробили. А какие-то селок, это вот так робится? Но, А я по-іншому цього не веду. а як поїхали? А у кого все становиться, ходить сюди і потім. А кто плоская? Вот вы будете опускать. Во, глядите. А ты поднимайте. Заинька шеренький, где ж ты бывал? В млине, что ж ты ведал? Мех муки, чапаш не брал. Хотел я, мленар не дал. Ты, Заинька, подкачи. Скороходу держи. Вот. Поймали. Щелок повяличивается. Зайцев колькость помечается. Поглядим. А что-то у нас там сторонних зайцев колькость надо великая. Я не поняла. Ну-ка, Вы стоите? залучайтеся. Давай. Разом с батьком. Ну давай, папа, давай. Ось тут я бачу А шмотоператор. тут вот солидарные рекруту люди. Ось ви стоїте. Скороходу держи. Кто потерял? Телефон. Заинька шеренький, где ж ты бывал? В млине, что ж ты видал? Мех муки, чагу ж не взял. Хотел я, мленар не дал. Заинька, подскажи, скороходу держи. Поймали зайца. Заинька шеренький, где ж ты бывал? В млине, що ж ти віддав? Мех муки, чагу ж не взяв. Хочу я, мленар не дав. А там не зайцы, вы не Сама себя загнала. А в нас тут робочий зайць. О, іди сюди. Так. Я тут покину. Зараз я зберу. Ти його а гузик не задрала? Сюди. О. А, ну, ви бачиш гузик. Так. Ядочок. Збирай. І хліба треба того, що Ну, зараз пойду хлеба, туди покладу. Після поставлю на покуть за іконами. І ось воно буде тебе чекати, поки ти вернешся. А вернешься? Все. Ми сьогодні готові. Чекай. Дорогенький, Осінь ранненька, гей, да люлей, прийшла осінь ранненька. Малайця, гей, да люлей, змяні малайця.
покуль. Ну, ви бачили? Ще не славянки чули. Ну, ранее не было гэтага твору. І он падчас Першої сусветної війни виконувався. Бачили, што яна на яго павязала паясок. Гэта як аберег. Раней усе паяс людзі насілі, гэта быў таксама аберег, ну плюс яшчэ адзенне не проста так ось вісела. І таму я вам прапаную таксама аберэгі зрабіць. Калі хаціце, ось у мяне ёсць нарыхтоўкі. Зробім, я вам покажу самые простыя. Паясок, скручены паяс. Хто хоча, гэта бясплатна. Это важно. Да. Спачатку зробім адзін, вы на гэта паглядзіце, і потым кожны зробіць сабе, які хоча. О, выберу такі. Так. Нет, не зусім. Вузелок. Ось, тут можна як хаціце. Можна ось так. На две часткі подзеліць по колерам, а можна іх змяшаць. Вось я люблю змешваць. Ось паглядзіце, вось так. І тут трэба круціць, таму называецца скручаны паяс. Самы просты варыянт. Гэтаму вучылі малых дзяўчатак, таму што ўсё, што звязана з ткацтвам, гэта дзявочае. І ў іх за гэтага быў пабочны эфект. У дзяцей развівалася дробная маторыка рук. Шнуркі можна завязваць у 4 гады было навучыцца. Ось, тут трэба проста круціць. Неважна як, дакладней куды, галоўную адзін бок. Калі гэту частку ўправа круціце, значыць і гэту ўправа. Ось, я кручу гэту частку ўправа, значыць і гэту ўправа. То есть не трэба пераплетаць, менавіта круціць. Шмат хто думае павылкова, што трэба пераплятаць. Не. Інакш бы фокус не атрымаўся. Просто шмат хто думае, што мы паказваем самыя простыя майстар-класы. Але не, тут убачыце шараўніцтва. Як я сказаў, гэта як аберэг. Можете потым сюды яго павесіць, павязаць на руку, як хаціце. Вось, і так рабілі, напрыклад, самы просты